На Прикарпатті більшає хворих на коронавірус. Так, за останню добу підтвердили 135 нових випадків COVID-19. Майже півсотні людей госпіталізували. Ми маємо схворюваність також чимало, скажімо так, серед школярів наших. Буквально за минулу добу було зареєстровано нових 8 випадків, лабораторно підтверджених серед дітей шкільного віку. Таким чином ми бачимо, що той штам вірусу Дельта, який циркулює сьогодні на території області, він практично фіксується в кожній територіальній громаді нашої області. Їх на даний час підтверджено 58. У департаменті охорони здоров'я вкотре закликають не нехтувати власним здоров'ям і вакцинуватись. У нас є на даний момент три види вакцин: AstraZeneca, CoronaVac і Pfizer. Їх є в достатній кількості. Упродовж тижня організували виїзні бригади медиків, які їздять по навчальних закладах області та імунізують вчителів. Голова Івано-Франківської ОДА Світлана Онищук заявила, що ті школи, де не буде вакциновано 80% педагогів, закриють на карантин. Ми не ведемо мову про дистанційне навчання. Тому зараз треба активізувати всі зусилля для того, щоб заклади працювали, діти навчалися. Але мені важливо, щоб діти навчалися в безпечних умовах. До слова, нині у Івано-Франківську 15 шкіл перетнули показник у понад 80% вакцинованих працівників. Про це повідомила заступниця голови громади Вікторія Дротянко. Також поріг 80% подолали 5 дитсадків міста. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей. Телерадіокомпанія «Раї».